На фінальному турнірі було 25 фіналістів, 5 відбіркових турнірів, каже методист Смольницького міського центру Мар'яна Пестанюк. Дітки отримали надзвичайне задоволення, також на кожній грі було визначено переможця, і всю гри вони отримали солодкі подарунки міського центру, а також ігри. На турнірі діти грали дві грі – «Скреблі» і «Вега». Переможець грі «Вега» Ігор Іванов каже, що підготувався до турніру, грав з батьками і друзями. Я граю вдома з сім'єю і так, в клубі трохи грав. Вдома у мене з ким виходить, з тим граю там, сестра, мама. Володимир Савчук говорить, що настільні ігри розвивають комунікаційні здібності і збільшують словниковий запас. Я грав ігру «Скребл», там правила скласти, як найбільше слів, і ці слова зараховують очки. Чим більше очків, тим краще. Вона розвиває словниковий запас, в ній можна пізнати багато нових слів, там, їх значення. Методист Хмельницького міського центру Мар'яна Пестанюк каже, що надалі планують проводити подібні заходи, щоб діти менше часу проводили за комп'ютерами. Їм потрібно якось розвиватися інтелектуально, щоб вони більше спілкувалися з дітьми. Основна ціль – це показати дітям, що і настільні ігри, вони є цікавими, вони є для них захоплюючі. І дух змагання, що в них був, вони змагаються, вони знайомляться так само. Андрій Гумений, Вероніка Лафар, новини «Поділля Центр».